Портрети, пейзажі, натюрморти та інші роботи представлені на виставці «Я і моя Україна». Оглянути їх прийшла до Мукачівського історичного музею Мирослава Чорій. Справді завжди намагаюся відвідувати такі заходи, оскільки дуже цікаво спостерігати за творчістю. Так як сьогодні, це діток сподобалося, деякі є дуже з глибоким змістом і які можна розглядати досить довго. Біля однієї з них ми якраз стоїмо, і це дівчата 12-14 років намалювали. Насичені такі фарбами і дуже сонячні картини. Виставку підготували учасники міжнародного дитячо-юнацького конкурсу «Срібний дзвін». Вони мали зобразити Україну так, як її бачать, розповідає директорка Лідія Маніца. Головна мета цієї виставки – це де було яскраво виражена творчість дітей, де вони виражають свою любов до держави, знання, тобто присвячена роботи, які присвячені Україні. Для експозиції підготували три кімнати в Мукачівському історичному музеї, каже директор Михайло Беликанич. За його словами, тут представили понад 40 робіт. Чому в замку Паланок? Тому що тут гарно, атмосфера своя. І вибрали організатори, що саме тут хочуть провести. У нас була вільна дата, ми погодилися. І маємо сьогодні хорошу нагоду побачити всі разом твори дітей. Картинна галерея буде працювати щодня з 9 по 18 годину. Хто має бажання, хто відвідує музей, може відвідати, звичайно, і виставку картин. За словами Михайла Беликанича, триватиме виставка «Я і моя Україна» у музеї до 5 вересня. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.